Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Зараз говоритимемо, власне, про презентацію української команди марафону морської піхоти США. У нас гостями є Вадим Спириденко, уповноважений президента з питань реабілітації, Арсеній Білодуб, директор та засновник торгової марки «Свастоун», Ірина Пономаренко, вона є директором з розвитку соціальних проєктів кондитерської корпорації «Рошен», і Ірина Пономаренко, Ірина Цимбалюк, представник канадсько-українського фонду допомоги. Також в залі є учасники команди марафону. Колеги, прошу до слова. Доброго дня. Я Сверденко Вадим, уповноважений президент з питання реабілітації воїнів АТО. Сьогодні ми тут зібралися, щоб дійсно представити команду, яка буде представляти Україну на 42-му марафоні морської піхоти. Якщо трошки історії, в тому році здійснився 41-й марафон морської піхоти, де 4 чоловіка, 4 бійці представляли Україну на цьому марафоні. Ми тоді бігли 10 кілометрів. Я і ще одна людина, Вадим Зніченко, бігли на протезах. У нас у кожного своя складність була, свої поранення, але ми свою задачу виконали. І на сьогоднішній день в 42-му марафоні морської піхоти 10 бійців буде представляти нашу Україну, нашу армію на марафоні. Серед них буде 5 бійців бігти 42 кілометра і 5 бійців 10 кілометрів. Ось. Я хочу подякувати всім хлопцям, дійсно їх було дуже багато, був такий відбір непростий, висока температура, але за бажаючих було надзвичайно багато хлопців, вони пройшли ці відбіркові етапи і на сьогоднішній день готові бігти, готові представляти Україну. У нас сьогодні також є Олена Цимбалюк, Ірина Пономаренко і Артем. Ось, Арсеній, так. Кожен сам про себе розповість. А зараз я хочу представити нашу команду. 10 кілометрів будуть бігти. Це Дмитро Блохін. Він біжить на протезі. От, тоді всі... А, я перепрошую. Дмитро Блохін, Юрій Писарчук, Юрій Дмитренко. Юрій Дмитренко у нас біжить на протезі. Да. Павло Солоха, Артем Лукашук. І 42 кілометри бігатимуть Микола Рудик, Єгор Терехов, Олександр Маланіч і Олександр Челепчій. Олександр Челепчій у нас взагалі буде долати дистанцію 42 кілометри на велосипеді з зручним керуванням. Ну, всі знають Челепчія, у нього висока ампутація обох ніг, вище коліна. Тому ми так надали йому таку можливість, він з радістю погодився і також тренується. Так що така у нас гарна і весела команда. Свої результати ми вже, мабуть, після марафону розкажемо, хто як подолав, з якими складнощами, ну, потім. Зараз я передам слово Олені, вона себе представить і розповість, дякую, як вона їде на марафон і які почуття везе туди. Доброго дня, мене звати Олена Цимбалюк, я представник Канадсько-Українського міжнародного фонду підтримки. Наша організація, вона є спонсором цього марафону, ми будемо проплачувати візи для наших учасників, для ветеранів. І ми також приймали активну участь в протезуванні Дмитренка Юрія спортивним біговим протезом. Під час такого проєкту підтримки протезування в Україні, який буквально 2 тижні тому закінчився в Дніпрі, і протягом якого було пропротезовано 4 людини протезами спортивними для нижніх кінцівок і більше 10 людей протезами для верхніх кінцівок. Це така велика честь бути спонсором і співучасником і співорганізатором такого марафону. І я думаю, що цей рух, він буде розвиватися в Україні, і з кожним роком все більше і більше людей, представників України, зможуть приймати участь в такому марафоні. І взагалі спорт, спортивне протезування буде доступне багато більшій кількості людей.
Дякую дуже. Зараз я передам слово спочатку Арсенію Білодубу. Він також є у нас нашим спонсором. Він про себе розповість, і чим він там, але теж надзвичайно така сильна людина і з добрим серцем, який погодиться нам допомогти. Прошу. Дякую за слова, такі щирі, теплі. Мене звати Арсеній Білодуб, я тут представляю марку молодіжного та спортивного одягу «Свастон». І від себе, і від нашої команди, нашої компанії. Хочу сказати, що ми маємо велику честь і світлу втіху долучитися до цієї славної ініціативи. І якщо наш одяг, який ми називаємо латами, якщо він допоможе виграти всім, хто буде бігти нашим українським воїнам славним, то це буде найвища винагорода за наш труд. От. І ми спілкувалися, коли розпочинали говорити про яку форму пошити, в чому бігти. Було багато варіантів, і от ми на протязі останніх 2 тижнів обирали найкращі, які дійсно допоможуть перемогти славним воїнам нашим. І от тут ми бачимо низ, шорти будуть чорні, і футболка в кольорі оліва з написом «Ukrainian Race Division», тобто бігова дивізія українська, швидше за вітер, і Ukrainian Army на спині. І такі шорти також з написом «Ukrainian Race Division» і тризубом нашим славним. Щодо тканини, ми ще не обрали, ми разом будемо спілкуватися із хлопцями, в чому краще їм бігти буде в цій далекій Америці. І потім вже остаточно вирішимо, яка вона буде функціонально. Ну, нібито я все представив щодо цієї форми. Знову повторю, що побажаю тільки перемоги і нам тут, на нашому фронті, і там, в забігу марафону морської піхоти. Дякую всім. Дякую вам. Дякую вам. Дійсно, форма чудова. Те, що ми бачимо вже, то, що на спині логотип Ukrainian Army, це все говорить дуже, дуже багато. Форма, я думаю, що ми покажемо найкращий результат. 100%. Я впевнений. Так. Тепер я хочу представити нашого головного спонсора, яка дійсно нам закупили квитки. Завдяки їм ми летимо на цей марафон. Це Ірина Пономаренко, вона представляє кондитерську корпорацію «Рошен». І вона також, і я передаю слово, вона далі все розповість. Дякую, Ірина Пономаренко, кондитерська корпорація «Рошен». Я є директором соціальних проєктів. Насправді наша компанія має багато соціальних проєктів, але зараз ми вирішили долучитись до вашого проєкту марафону, 42-го марафону, саме в закупівлі квитків. Я хочу побажати хлопцям, я не буду багато говорити. По-перше, я дуже вдячна вам всім, нашим захисникам, за те, що ви зробили. Неймовірно, ви неймовірні насправді, і ви приклад для нас на всіх у мужності, в силі духу. Я вам бажаю гарних результатів в цьому марафоні і гарним чином представити нашу країну. Я хочу вручити зараз квитки кожному особисто. Я тоді спущусь до вас. І... Так? Чи пізніше? Пізніше? Я спущусь до хлопців. Юрію Дмитренку. Юрій Писарчук. Павло Солоха. За двох побіжите. Микола Рудик.
тут два. Два не потрібно, чи живе? Так. Олександр Чилапчій зараз відсутній, я передаю організатору. Будь ласка, передайте йому квиток. Олександр Маланіч. Всього найкращого. Успіхів. Єгор Тереха. Артем Лукашук. Вадим Свериденко, я вам передаю. Дмитро Блохін. Гарне прізвище. Все найкраще вам. Так, і це квитки для двох тих, хто супроводжують команду. От, ну що ж, всього найкращого вам у цьому марафоні, успіхів, перемог. Чекаємо на вас. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо. Я зараз хочу надати слово Юрію Дмитренко. Він подякує за всю команду, якщо можливо. Да. Всім доброго дня. Дуже приємно подякувати за всю команду. Я думаю, що в принципі кожен тоді ще сам зможе подякувати. Да. Не хочу брати на себе таку велику ношу. Ну, вдячний, в принципі, всім і присутнім за те, що прийшли. Хочу висловити вдячність самому проєкту, тому що зараз дуже мало саме проєктів з реабілітації для військових і саме спортивних проєктів. Ну, це дуже важливо для колишніх спортсменів, що отримали поранення, для тих, хто пройшов реабілітацію і не може знайти, в принципі, шукає своє місце в житті. І ну, такі подібні проєкти тільки започатковуються в Україні. І завдяки ньому ми можемо взяти участь в ще більшому проєкті вже з багаторічною історією. Я надіюсь, що в принципі, ми і власними силами зможемо і в Україні зробити подібні марафони, вже традиційні. І подякувати також і організаторам, і всім спонсорам за те, що змогли за те, що виділили гроші на квитки, за спортивне протезування, дуже вдячний проєкт підтримки протезування Україно-Канадському фонду підтримки, завдяки якому я можу нормально готуватись. І велике дякую Арсенію, тому що дехто на його музиці ще й мотивується, коли бігає, тренується. Да. Хто не знав, да, можете послухати. Так що дякую всім. Добре, дякую. Я дякую команді, яка сьогодні приїхала, виступила, зробила тренування. Дякую спонсорам. А також хочу подякувати українській діаспорі, яка підтримує нашу армію протягом уже 3 років. І на сьогоднішній день роблять все для того, щоб хлопці відчували себе, ті, що отримали поранення і не западали духом. Вони нас підтримують як фінансово, і знов-таки велика підтримка буде на марафоні. Так що беріть з собою прапори українські, нас там чекають. Дякуємо вам. В принципі, можемо переходити тоді до запитань, якщо у спікерів поки що немає додаткових ремарок. Колеги-журналісти, якщо маєте запитання, представляйтеся, будь ласка, і адресуйте. Невже немає запитань? Все чисто, гладко. Окей, якщо такі справи, я тільки хочу від себе ще раз подякувати всім воякам, які сидять у залі, по-перше, за те, що ви були там, де ви були, і ще сказати, що коли зараз дивишся ваші сяючі очі, то почнеш розуміти, що можливо все, якщо після цього непростого досвіду ви настільки активно продовжуєте рухатися вперед і жити активним життям. Бажаємо тоді вдалої поїздки українській команді, спостерігаємо за новинами і чекаємо від вас новин про те, як все далі розвивається, як все відбувається. Дякую. Сам марафон відбудеться 22 жовтня, так що по приїзду ми зустрічайте нас. Будемо вас чекати в аеропорту. Ha ha ha!